Повна зала гостей, конкурси, подарунки, гумор, а також вокальні та танцювальні номери. Саме так пройшов вже традиційний для Мукачева благодійний вечір. Кожен раз допомогти, якщо треба. А я думаю, що це дуже важливо такі заклади проводити. І я стараюся не пропускати ні одного з них. Ну, заради того ми живемо, щоб робити добро, робити світ кращим. По-перше, це важливо для тих, для кого їх організовують. Це ж благодійна акція, я розумію. По-друге, люди повинні долучатися до такого, це добрі справи. Я вважаю, це дуже добре. Хочеться робити щось і для міста, і для людей, щоб це було корисно, як то кажуть, не за плату, а за дякую і за радість. І тому для нас це велике натхнення. Захід організували на підтримку 26-річної жительки Тячівщини Наталії Дочинець, якій в жовтні 2018-го встановили страшний діагноз – гостра м'єлоїдна лейкемія. Зараз жінка перебуває на третьому курсі хіміотерапії в Угорщині. Але для порятунку життя Наталії потрібна трансплантація кісткового мозку. Операція та відновлення після неї коштують 100 тисяч євро. Наразі зібрано всього 10 тисяч євро та 24 тисячі доларів. До мене якийсь час назад по допомогу звернувся її брат, і ми зробили інформативно-продуктивний, мабуть, можна так сказати, ролик. І мої колеги, хлопці, побачили таку дію з мого боку, і також вирішили це підтримати і організувати цілий благодійний вечір для того, щоб залучити до цього якомога більше людей. Організатори заходу кажуть, дізнавшись про діагноз землячки, довго не роздумували. Одразу почали планувати благодійний вечір. В реалізації задуманого брала участь ціла команда небайдужих людей. Кожен з них працював абсолютно безкоштовно. Дуже багато людей, які працюють у сфері весільної індустрії, ми залучили їх. Без їхньої допомоги нам би це вдалося не так масштабно. Даний благодійний вечір напевно, вдався. На мою думку, відгукнулися майже всі. Є вже стабільні люди, партнери, колеги, які щоразу просто без слів. Ми дзвонимо, ви хочете долучитись, приймаєте участь, маєте можливість на цю дату? Так, все, ставимо галочку. Тобто це команда, яка вже не вперше це робить. Ну, стабільно ведучі, стабільно організатори, декоратори і артисти. Під час заходу провели імпровізований аукціон з продажу картин закарпатської художниці. Кошти, виручені з аукціону, також будуть перераховані на підтримку хворої. Стартова ціна 100 гривень. Кого хоче мати вдома левінятка? 100 гривень. Кіко, 200. 200 гривень незнайома дівчина. 300. 300 гривень. 500. Вже наступного дня стало відомо, на заході вдалося зібрати 40 440 гривень, що становить 1330 євро. Хоч це й досить суттєва сума для сім'ї хворої, однак для проведення необхідної операції цього замало. Рідні Наталії Дочинець звертаються до всіх небайдужих, хто може допомогти зібрати кошти на порятунок життя молодої жінки.